втекли із розстріляного окупантами Покровська і сподівалися на спокій у невеличкому селі на Дніпропетровщині. Однак ворожі снаряди знайшли їх і тут. У Дніпрі медики лікують поранену цивільну із Донеччини. Вона поралася на подвір'ї, як поруч розірвалися 4 касетні боєприпаси. Уламки посікли тіло, розтрощили ногу та пошкодили легеню. Утім, на межі втрати свідомості жінка найбільше переймалася. Чи не постраждала донька? Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна продовжить. Юлія не випускає з рук телефон, постійно переглядає світлини доньки, за якою дуже сумує. А ще, каже, майже не спить. Страх вибухів наче в'ївся у мозок. Кожен гучний звук лякає. Засинаю і от прям так от підриваюся, і звуки в голові. Оце прям цей звук запам'ятався. Страшно все одно. Чую вчора сирена, ще страшно якось, щоб сюди. Такого не трапилось тут. Кілька місяців тому з чоловіком та донькою Юлія виїхала з Покровська на Донеччині. Житло знайшли в одному з сіл межівської громади на Дніпропетровщині. Думали, тут буде спокійніше. Не судилося. Я хотіла вивісити стірку. І тільки двері відкрила, і 4 касетні бомб прилетіли прямо в двір. Я впала і тоді вже тільки пам'ятаю, як везли на машині. Уся посічена уламками, на межі втрати свідомості, Юлія найбільше переймалась, чи не вискочила донька за нею на двір. Це що дитина була в домі, а так вона взагалі на вулиці гуляла. Це так вона так сталося, що вона зайшла додому просто. Страх, взагалі нерозуміння, що сталося. Чоловік разом з сусідами доправив Юлію до районної лікарні. Вже звідти у тяжкому стані її перевезли в обласну. В легені та в ногу залетіли відламки. Лікарі на місці зробили все можливе, провели 2 операції. Одну – дренаж легенів і другу – наклали апарат зовнішньої фіксації на ліву ногу. Зупинили кровотечу. Уже в лікарні Юлія дізналась, що будинок встояв, але уламки від ворожих снарядів побили дах, вікна, потрощили автівку та металевий паркан. Відео понівеченого подвір'я надіслав чоловік. Медики кажуть, Юлія одужає, рани потроху загоюються, днями жінку мають перевести з реанімації. А от з наслідками стресу набагато складніше. Працюють наші лікарі, психологи, допомагають їй прийти в себе, тому що по очам Юлії було видно, коли вона поступала, що страшний жах знаходиться і в очах, і вдома від того, що сталося. Жінка дочекатись не може, поки її відпустять з лікарні. Щойно повернеться, каже, забере доньку і поїде з нею подалі, на захід. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН 1+1.